Та, вроді у вас 9 лише. Та ладно. Ні, бери ще не скочиш. Так, 9:30. Десь. Ми вчора теж в 9:30 рівно були тут. 9. Конкурс немає великої. Закрити тому закриємо. Нічого, і то файно. Ну. Треба ті сектора забирати край. Забирати їх, ні? Ні, ну тут цікаво. Або додати там. Ні, або хай, щоб там дрібну рибу ловили. Це не можна воювати дуже. Тяжкий варіант. Там дійсно, та добре, що хоч це. Добре, що є, видиш, що вони зробили ці крупні риби, що ділять. Да, це дуже добре зробили. 6,09. Це теж добре, знаєш, що хоч комусь перепаде одна риба. Ти не хочеш ти знести з собою? Хоч комусь перепаде. Як... А, ти звідси кидаєш? Ох ти живодяк. Дай шпіца. Ось я пішки, 25 п'ятьовки. А? Що, ви ще маєте? Да. Молодці. Діма, що це Василь робить? Наступного разу треба буде розказати. Да, Що що він це робить? Да, да. Старію. Старію і стерилізує, да? Каже, бат, вже серце стерилізований, каже. Що? Риба? Ні. Ми кострами так просмерділися, що капець. Моль тим не буде димом. їсти. Я не знаю, як нам після того те волосся вимити і ті речі вистирати. То, звісно, буде. Цим. 3. Доместосом. Волосся мити? Запах убрати. Дуже окей. Ганусь, ми не будемо білявками, ми будемо лисі. Так. 4,88. 4,88. І ще один. Діма, коропайко помилити брали. 9 рано взяли. Ні, взагалі поза. 11. На чому що, тобі більше немає? Ні, взагалі, на столі. А, взагалі цього року взяли 17,150. 13 пару взяли. 13,300, 13,600. Боєшся закриття вже не буде. Не цікаво. Холодно буде. Та передають жару. Та подивимося, якщо оператор буде якась температура. Ні, ну щоб хоч не було такого перепаду. От що, вже беру закрити. Київстар там що взяв вночі чи ні? За 3 сутки одну рибу. чуєш? Ні, чекай. Київстар, не знаю, не дзвонив ніхто. Забирай, Василій. Куриш, взяв там Амура. Не? 5 чимось він дзвонив. Та залишай до ранку. За 3 сутки ловити 2 риби. Це...